Фах уривки. Джордж Плейтен не міг приховати суму в голосі завтра 1 травня Олімпіада. Джордж перевернувся на живіт і через спинку ліжка пильно глянув на товариша по кімнаті. Невже він не відчуває те саме? Невже думка про Олімпіаду не викликає у нього ніяких емоцій? Джордж мав худорляве обличчя, його риси ще більше загострилися майже за півтора року проведених в інтернаті. І сам він був худорлявий, та в його синіх очах горів колишній невгомовний вогонь. А розпачливістю, з якої він уп'явся в ковдру, Джордж нагадував зацькованого звіра. Товариш по кімнаті на мить залишив книгу. Його звали Хейлі Омені. Він був нігерієць. Здавалося, його темно брунатна шкіра і масивні риси обличчя створені для того, щоб виражати тільки спокій. Згадка про Олімпіаду його не схвилювала. Я знаю, Джордже, озвався він. Джордж подумав, чи не стане він сам таким через 10 років життя отут, і з обуренням відкинув цю думку. Здається, ти забув, що означає травень. Я добре пам'ятаю, що означає цей місяць, відповів Хейлі. Нічого не означає, то ти забув, а не я. Травень нічого не означає для тебе Джорджа Плейтена, і для мене Хейлі омені, неголосно додав він. Тепер на землю по нових спеціалістів злітаються космічні кораблі. До червня тисячі й тисячі їх із мільйонами чоловіків та жінок відлетять до інших світів. І все це нічого не важить? запитав Джордж. Нічогісінько. Що ти від мене хочеш? Беззвучно, ворушуючи губами, Омені почав водити пальцем по рядках книжки. Певно, йому трапилося важке місце, яка користь від того читання. Джордж рішуче наблизився до Омені, презирливо хмикнув і, зі словами, знову електроніка вибив книжку з рук нігерійця. Омені наквапливо підвівся і підняв книгу. Без будь-якого роздратування, він розгладив сторінку. Вважаю, що я задовольняю свою цікавість, сказав Хайлі. Щось зрозумію сьогодні, а завтра, може, зрозумію трохи більше, неабияка, та перемога. Перемога, яка там перемога? Невже це все, що тобі потрібно від життя? До 65 років набути чвертих знань, що має дипломований інженер електроник? А може, і до 35? І кому ж ти будеш потрібен? Хто тебе візьме, куди ти підеш? Нікому, ніхто, нікуди. Я залишуся тут і читатиму інші книжки. І цього тобі досить говори ти затяг мене на заняття, ти примусив мене читати і заучувати, навіщо? Це мене аж ніяк не влаштовує. А що гарного у тому, що ти відмовляєшся від задоволення, я вирішив покінчити з цим фарсом. Я зроблю те, що збирався зробити з самого початку ще до того, як ти приспав мене. Я примушу їх, примушу, примушу виправити несправедливість. Тут змова. Я доберуся до того, Антонелі, і змушу його зізнатися, що він, він. О, мені похитав головою. Кожний, хто потрапляє сюди, твердить, що сталася помилка. Я думав, той період у тебе минув. Не називай це періодом. Розлютився Джордж. У моєму випадку справді припустилися помилки. я ж казав тобі. У тому, що і коїлося, з Джорджем був винен травень місяць Олімпіади. Це він роз'ятрив колишню людь, і Джордж нічого не міг собою вдіяти, та й не хотів, адже йому загрожувала небезпека все забути. Я збирався стати програмістом обчислювальних машин. Я справді можу ним бути, хоч би що вони там казали, посилаючись на дослідження. Джордж. Ударив колоком по матрацу, в аналізах помилок не буває. Виходить, бувають, ти ж не сумніваєшся в моїх здібностях. Здібності тут ні до чого. Хіба тобі про це не казали? О мені не поспіхом підвівся і почав акуратно розбирати постіль. Джорджа, ти невиправний. Мучиш себе, бо не хочеш визнавати очевидних фактів. Джордже, ти перебуваєш в закладі, що називається інтернатом. Але я ніколи ще не чув, щоб ти вимовляв його назву повністю. Тож зроби це зараз. Ну, бо Джордже, зроби, а потім лягай у ліжко і проспись. Джордж скриготнув зубами і вищирився. Ні, прохрипів він. Тоді це зроблю я, сказав О мені і, карбуючи кожен склад, вимовив назву. Джорджеві стало соромно і гірко, він відвернувся. У 18 років Джордж Плейтен твердо знав, що стане програмістом. Він навіть дістав підручники з програмування, щоб з'ясувати, чи зможе оволодіти цією професією. Але знання вже давно не здобуваються крихтами сидінням за підручниками. Їх просто записують у мозок зі спеціальних навчальних плівок. День запису називається Днем освіти. Вміння читати записують у дитинстві в день читання. Потім частину спеціалістів замовляють уряди інших планет, колонізованих землянами. Мрія кожного молодого землянина зробити кар'єру і потрапити на планету класу А. Про це мріяв і Джордж у свій день освіти, стоячи перед лікарем Зекарі Антонелі, який мав би визначити, для чого підходить його мозок, і записати необхідні знання. Лікар Антонеллі розгорнув рубенько котеку. Тут пишеться, що ви хочете стати програмістом. Так, лікарю, чому ви хочете стати програмістом? Серце відповідальний фах. Програмісти виконують важку і складну роботу. Мені вона подобається, і я думаю, що впораюся з нею. Лікар Антонеллі відклав папери і роздратовано глянув на Джорджа. Звідкіля ви знаєте, що вона вам до вподоби. Мабуть, сподіваєтеся, що вас одразу заберуть на якусь з планет класу А. Він намагається залякати мене. Захвилювався Джордж. Пануй над собою і кажи правду. Звісно, програміст має більше шансів, сказав Джордж, та якби мене залишили на землі, робота не стала подобатись мені менше, я знаю. Нехай так, але звідки ви знаєте. Запитання поставлено таким тоном, наче на нього годі було відповісти розумно, і Джордж змусив себе не посміхнутись, адже він знав відповідь Я читав про програмування, сказав він. Що? На обличчі лікаря з'явився щирий подив, і Джорджеві стало дуже приємно. Я читав про програмування, сер, повторив він. Я придбав книжку і простудіював її. Книгу для дипломованих програмистів? Так, сер. Але ж ви не могли розуміти. Що там написано? Спочатку, та я дістав книжку з математики, електроніки, розібрався в них, наскільки міг. Я, звичайно, знаю не так уже і багато, проте все-таки досить, аби зрозуміти, що мені подобається цей фах і що я можу бути програмістом. Лікар відтяг двома пальцями шкіряну бганку під підборіддям. А навіщо воно тобі, синку? Хотілося перевірити, чи справді цей фах цікавий. Але ж ви знаєте, що це не має ніякої ваги. Хоч би як подобався фах, ви не здобудете його, якщо фізіологія мозку показує, що ви здібні для іншої діяльності. Ви це знаєте? Мені казали. Обережно відповів Джордж. Повірте, що то правда. Поринувши у невеселі роздуми, лікар Антонелі перекладав з місця на місце, щойно вивчені плівки. Потім сказав: Займімося аналізами, бо так ми нічого не вирішимо скрон Джорджеві приліпили дротики. Джорджеві руки похололи і зволожніли, серце шалено стогоніло. Ні в якому разі не треба було казати лікареві, щоб він потай читав книжки. Він подумав, що в усьому винна його клята пиха, закортіла показати, який він кмітливий і заповзятий, а натомість продемонстрував своє марновірство та неосвіченість, наструнчивши лікаря проти себе. Він міг присягнутися, що Антонеллі зненавидів його, вбачаючи у ньому спритного кар'єриста. Тепер Джордж довів себе до такого стану, що вже не мав сумнівів. Аналізатор покаже чистісіньку нісенитницю. Він не помітив, коли з нього зняли дротики. Раптом усвідомив, що перед ним лікар, який задумливо дивився на нього. Все скінчилося, дротиків не було. Відчайдушним зусиллям волі Джордж опанував себе. Він остаточно розпрощався з мрією стати програмістом. Її знищили за якихось 10 хвилин. Мабуть, що нічого не вийде, похмуро запитав Джордж. Що не вийде? Я не буду програмістом. Лікар потер носа і сказав: Заберіть свій одяг і йдіть до кімнати 15 С. Там на вас чекатимуть папери і мій висновок. Хіба я вже здобув освіту, вразився Джордж. Мені здавалося, що це тільки Лікар Антонеллі подивився в бік на письмовий стіл. Вам усе пояснять, робіть, як я сказав. Джордж безпорадно силкувався вгадати, про що ж йому скажуть: що він має право тільки на фах дипломованого Чорнороба. Його хочуть підготувати до цієї новини, «Призвичаєте до фаху. Він раптом цілком повірив у правдивість своєї здогадки, і йому довелося напружити всі сили, щоб не закричати. Джордж дістався до дверей з номером 15С. Його завели в пусту кімнату і залишили. На якусь мить він піднісся духом. Якби ця кімната була для чорноробів, то звичайно вже сиділи б десятки юнаків. Біля невисокої завишки по пояс переділки ковзнули розсумні двері, і до кімнати зайшов літній сивоголовий чоловік. Він посміхнувся, показавши рівні, мабуть, штучні зуби. Проте у нього було молоде, гладеньке обличчя і гучний голос. «Добрий вечір, Джордже, привітався він. Бачу, цього разу до нас у сектор потрапив тільки один. Тільки один? безпорадно запитав Джордж. Таких, як ти, на землі тисячі, ти не самотній. Джордж почав дратуватися. Я нічого не розумію, сер, сказав він. Яка в мене класифікація? Що тут коїться? Спокійно, синку, з тобою все гаразд. Таке могло б статися з кожним. А він простягнув руку, і Джордж машинально взявся за неї. Тепла долоня міцно потисла Джорджеву долоню. Сідай, синку. мене звуть Сем Еленфорд. Джордж нетерпляче кивнув. Я хочу знати, в чим річ, сир? Природно. По-перше, Джордже, ти не можеш бути програмістом. Думаю, ти сам уже збагнув. Так, з гіркотою в голосі погодився Джордж. Але ким же я тоді буду? Таке важко пояснити, Джордже. Еленфорд помовчав, а потім вимовив Ніким. Що? Ніким. З моїм мозком щось не так. У ньому є якісь зміни. Гадаю, з погляду фахової кваліфікації ти можеш вважати, що в ньому є порушення. Але чому? Елен Форд знизав плечима. Ти, звісно, знаєш, яким чином діє земна програма освіти. Практично всяка людина спроможна засвоїти будь-які знання, але кожен окремий мозок краще підходить до одних видів знань ніж до інших. Ми намагаємося по змозі поєднувати структуру мозку з відповідними знаннями даного фаху, виходячи з потреби на спеціальність. Джордж кивнув так, я знаю. Проте інколи, Джорджа, нам трапляється юнак, у якого інтелект не підходить для накладання будь-яких знань. Ви хочете сказати, що я не годен здобути освіти? Саме це я маю на увазі. Казна що? Я ж тямлю, я можу зрозуміти. Він безпарадно озирнувся, наче шукаючи якоїсь нагоди довести, що мозок його працює справно. Будь ласка, глянь на речі тверезо, поважно сказав Елен Форд ти розумний, поза всяким сумнівом, твій інтелект навіть вищий середній. На жаль, це не має відношення до накладання знання на мозок, і взагалі сюди завжди потрапляють розумні люди. Але я ніколи не чув, щоб хтось не мав фаху, заперечив він. Таких небагато, визнав Елен Форд, і ми охороняємо їх. Охороняєте? Джордж відчув, як у збентеженій душі зростає страх. Тобою опікується планета, Джордже. З тієї миті, як ти зайшов у ці двері, ми почали виконувати свої обов'язки, і він усміхнувся. То був аж надто лагідний усміх. Джорджеві він здався усміхом власника, усміхом дорослого до безпорадної дитини. Виходить, я потраплю до тюрми? спитав він. Боронь Боже, ти житимеш з такими, як ти. Так Джордж потрапив до інтернату. Його батьків повідомили, що він виконує спеціальне завдання, щоб не було розголосу. В інтернаті були навчальні приміщення багато книжок, але Джордж ніяк не міг примиритися з тим, що він потрапив сюди, і підозрював таємну змову проти себе, активну участь у якій взяв лікар Антонелі. Особливо прикро йому стало, коли сусід по кімнаті Хейлі Омені надав йому повну назву інтернату інтернат для недумків. Джордж зрозумів, що якщо зараз цього травня він нічого не зробить, то залишиться в інтернаті для недоумків до кінця життя. І Джордж утік з інтернату і дістався Сан Франциско саме на початок Олімпіади. Оглядаючи олімпійські стенди, він натрапив на стенд з металургії та зауважив прізвище свого давнього шкільного друга Арманда Тревіліяна, який мріяв стати металургом і потрапити на Новію планету класу А. І саме Новія була замовником цього змагання за фахом металурга. Зала була дуже велика і мала класичну форму витягнутого овалу. Глядачі розташувалися на двох галереях, що тяглися попід стінами всієї зали, а учасники змагань унизу посеред довгого і вузького заглиблення. Механізми були вже встановлені, а на табло, які висіли над кожним робочим місцем, поки що світилися тільки прізвища та номери учасників змагань. Самі ж вони були на сцені. Джордж вивчив програму, знайдену в спеціальному заглибленні бильця свого крісла і надибав прізвище Тревіліана. Той значився під номером 12, та, на жаль, його місце було в іншому кінці зали. Джордж міг роздивитися постать учасника під номером 12, який, тримаючи руки в кишенях, стояв спиною до свого апарата і роздивлявся глядачів, з таким виглядом, наче перераховував їх. Та Джордж не міг розглядіти його обличчя, а все ж то був трев. Джордж опустився на своє. місце. Йому було цікаво, як покаже себе трев. Почуття відповідальності спонукало вірити в тривіліянів, успіх про те, щось мучило його, народжувало обурення і протест. Як же так, він, Джордж, людина без професії, сидить тут звичайним глядачем, а там тривіліан, дипломований металург по кольорових металах, учасник змагань. Шановні новіанські замовники, леді і джентльмени, пролунав чіткий голос диктора. Зараз почнуться олімпійські змагання металургів по кольорових металах. У змаганнях беруть участь. Дуже ретельно диктор зачитав програму прізвища, назви міст, звідки прибули учасники рік здобуття освіти. Глядачі зустрічали кожне ім'я радісними вигуками. А коли серед учасників називали жителів Сан-Франциско, здіймався неймовірний гамір. Дійшла черга до Тревіліана, і Джордж несподівано для себе скажено заволав, замотиляв руками. Та ще більше його здивувало, що сивий чоловік, який сидів поруч з ним, поводився так само. Джордж не міг приховати свого подиву, а сусіда нахилився до нього і напружив голос, щоб перекричати шум Тут немає нікого з мого рідного міста. Я вболіватиму за ваше. То ваш знайомий, Джордж відсахнувся, ні. Я помітив, що ви все дивитесь у тому напрямі. Не хочете скористатися моїм біноклем. Ні, дякую. Чому цей старий дурень пхає носа не в свої справи? Диктор дійшов до найголовнішого, і публіка замерла. Кожний учасник змагання отримає по бруску сплаву з кольорових металів невідомого складу. Від учасників вимагається виконати кількісний аналіз одержаного сплаву і сповістити всі результати аналізу з точністю до 0,4%. відсотка. Для проведення аналізу всі учасники користуватимуться мікроспектрографами бімена модель Х2, які зараз не працюють. Серед публіки знявся схвальний гомін. Потрібно, щоб кожний учасник визначив, що сталося з його апаратом, і усунув дефект. Для цього є інструменти і запасні частини. Серед них може і не знайтись потрібної деталі, тоді її слід замовити. Час на її доставку буде вирахований загального часу витраченого на виконання завдання. Всі учасники готові. Тиша, можете починати. Джордж стежив за подіями пожадливо, як і всі. Його погляд перебігав від одного учасника до другого. Він бачив, як один з них, вправно орудуючи якимось маленьким інструментом, зняв кришку зі свого мікроспет Рографа як інший вп'явся очима в екран апарата, як третій спокійно вкладав свій брусок у затискувач праворуч, і як четвертий регулював вернієр, причому так обережно, що здалося, ніби він застиг у повній нерухомості. Тревіліан, як і решта учасників, був увесь у роботі. Джордж не мав змоги визначити, як ідуть його справи. На табло учасника номер 17 висвітилося. Промінь не сфокусовано. Публіка несамовито зааплодувала. Учасник під номером 17 міг бути правий, але міг, звичайно, і помилитися. Якщо він припустився помилки, то повинен виправити свій діагноз і, отже, згаяти час. Та може статися, що він не виправить діагноз і йому не вдасться завершити аналізу або ще гірше доведе аналіз до кінця, однак результат його виявиться зовсім неправильний. Спалахнули і інші табло. Джордж не зводив очей табло під номером 12. Нарешті воно теж засвітилося. Держак децентровано, потрібен новий спуск затискувача. До нього підбіг працівник з новою деталю. Якщо ти Вільян, помилився, це означатиме марну затримку, а час витрачений на очікування деталі не буде вираховано загального. Джордж затамував подих. На табло номер 17 почали з'являтися результати аналізу. То тут, то там вихоплювалися цифри на інших табло. Глядачі скаженіли. На 17-му спалахнула червона рамка, що означала кінець роботи. Учасник підвівся з місця. Четвертий відстав всього на дві секунди. Один за одним до них приєдналися інші. Тревіліан і ще працював досі не інформуючи про другорядні складові частини свого сплаву. Коли майже всі учасники вже стояли, він теж підвівся. Однак це ще був на кінець. Офіційне рішення, як і годиться, затримувалося. А витрачений час відігравав неабияку роль, та не менш важливою була точність аналізу. І не всі завдання були однаково важкими. Необхідно зважити багато факторів. Переможець змагань виконав завдання за 4 хвилини 20 секунд, поставив правильний діагноз і отримав правильний результат з точністю до 7 десятитисячних відсотка. Цей учасник під номером 17 – Генрі Ентон Шмідт. Все потонуло у скаженому галасі. За ним ішов восьмий номер, потім четвертий. Чий добрий показник часу був зіпсований п'ятьма. Сотими відсотка у визначенні кількісного складу ніобію. Диктор навіть не згадав про 12-го. то був його крах. Джордж подерся через натовп до дверей, з яких мали вийти учасники змагання, і знайшов тут уже багатько людей. Це були родичі, які плакали від щастя чи горя, залежно від обставин. Вони прийшли, щоб зустріти учасників змагань. Репортери, які прагнули взяти інтерв'ю у переможця, земляки, які полюють за автографами та рекламою, і просто цікаві. Коли вийшов тривіліан, тут уже майже нікого не залишилося. В його суворо стиснених губах була сигарета. Опустивши очі, він повернувся, щоб піти. Джордж смикнувся вперед. Треве. Здивований тревіліан швидко обернувся. Він пильно подивився на Джорджа, потім простяг йому руку. «Джордж Плейтен, якого дідька, радісний вираз, що з'явився на його обличчі, майже одразу зник. Його рука впала раніше, ніж Джордж устиг її потиснути. Ти був там різким рухом голови. Тревіліан вказав на залу. Був, мені не дуже пощастило, правда ж. Він кинув цигарку на землю і розчавив недопалок ногою, дивлячись у бік вулиці, де повільно ходили люди і формувалися нові черги охочих потрапити на наступну за розкладом олімпіаду. Ну і що? З притиском промовив Тревіліан. Я програв тільки вдруге, після того як сьогодні повелися зі мною. Новія можу забиратися до біса, є планети, які просто вчепилися по мене. Та слухай но, я не бачив тебе з дня освіти, де ти пропадав. Твої батьки казали, що ти поїхав на спеціальне завдання, але нічого не пояснювали. Тижні разу мені не написав, а міг би? Так, я повинен був написати, непевно мовив Джордж. У всякому разі, я прийшов сказати, що мені прикро, що все так недоладно вийшло. Не жалі, відказав Тревіліан. Я ж казав тобі, що новія може забиратися до біса. До того ж, я мав знати це раніше, бо давно вже блукали чутки, що будуть користуватися апаратом Бімена. Ці гроші було вкладено в апарати Бімена. В отих клятих стрічках, які дали мені освіту, був передбачений спектограф хенслера. А хто тепер користується хенслером? А хіба ти не можеш подати скаргу? Не будь дурнем, мені скажуть, що мій мозок призначений для хенслера. Піди посперечайся. Все йшло не так, як би це був мікроспектограф Хенслера, я б знав, що й до чого, як я міг змагатися з ними. Він говорив це не для Джорджа, він взагалі ні до кого не звертався. Джордж зрозумів, що його просто пробрало, і Треф відводив душу. Якщо ти знав про спектограф Бімена, хіба ти не міг ознайомитися з ним? запитав Джордж. Я ж кажу тобі, що його не було в моїх стрічках. Ти міг почитати книжку? Тревілян раптом так пронизливо глянув на нього, що останнє слово завмерло на Джорджевих устах. Ти що смієшся, сказав Тривіліан. Тобі це здається кумедним, невже ти гадаєш, що я можу прочитати яку небудь книжку і запам'ятати достатньо, щоб зрівнятися з кимсь, хто справді знає. Я вважав, а ти спробуй, спробуй. До речі, який ти здобув фах? несподівано запитав Тривіліан. В голосі його забриніла очевидна ворожість. Розумієш? Ну що ж, розповідай, якщо ти вже. Корчиш із себе такого розумника, давай подивимося, ким ти став. Я бачу ти все ще на землі. Значить, ти не програміст, і твоє спеціальне завдання не таке вже і важливе. Послухай, треве, мовив Джордж. Я запізнююсь на побачення. Він позадкував, цілкуючись посміхнутися. Ні, ти не підеш. Тривіліан скаженіючи кинувся до Джорджа і вчепився в його піджак. Дай відповідь на моє запитання: для чого з'являтися сюди і тикати мене носом, мою поразку, якщо сам не в змозі витерпіти те саме, що і я? Ти чуєш мене? Він шалено тряс Джорджа, і коли вони, не припиняючи боротьби і мало не падаючи, рухалися через залу у вухах Джорджа пролунав голос долі у вигляді оклику полісмена. Досить, досить, припиніть. У Джорджа, який утік з інтернату і не мав жодного посвідчення особи, важко забилося серце. Але несподівано до полісмена підійшов сивий чоловік, який сидів біля Джорджа на змаганнях. Показав якусь картку, і той відразу відступив. Сивий відрекомендувався хлопцеві Владисласом, істориком, який спеціалізується на вивченні розвитку суспільства в минулому. Вже сама думка про те, що в минулому було якось інакше, подивувала Джорджа. вони розговорилися, і Анженеско пояснив, що наявна система освіти дуже корисна для землян. Вона дозволяє швидко готувати спеціалістів і колонізувати Всесвіт, зберігаючи культурну єдність усіх світів, а їх уже півтори тисячі. Джордж зауважив, що викликав у Сивого наукову цікавість до себе і попрохав про послугу організувати йому розмову з представником іншої планети, наприклад, з Новіанином. Хлопець був упевнений, що історик дуже поважна особа, адже його послухався навіть полісмен. Інженерську сказав, що особисту зустріч із Новіанином влаштувати неможливо, але він допоможе Джорджеві зв'язатися з ним по відеофону. Коли Новіанин вийшов на зв'язок, він, вочевидь, був на вечірці. На екрані було багато облич. Чоловіки і жінки пхалися одне перед одного, щоб подивитися на Джорджа. Їхні обличчя відбивали найрізноманітніші відтінки втіхі і цікавості. Джордж спробував триматися невимушено. Всі вони, як повіани, так і земляни, кожний по своєму вивчали його, як жука на голці. Інженеску тепер сидів у кутку і спостерігав за ним широко розкритими очима. Які ж ви всі ідіоти, напружено подумав Джордж, та вони повинні зрозуміти він примусить їх зрозуміти. Я був сьогодні на Олімпіаді металургів, почав він. Як і ви теж? вічливо запитав новіанин. Здається, там було присутнє все населення землі. Ні, вельми шановний, але я там був. У змаганні брав участь один мій друг, і йому дуже не пощастило, тому що ви дали учасникам апарати Бімена, а він здобув тільки генцлерову освіту, очевидно, застарілої моделі. І мій друг знав до Олімпіади, що знадобиться знайомство з апаратом Бімена? І що ж далі? Мій друг усе життя мріяв потрапити на новію. Він знав апарат Хенслера, він знав, що йому треба було ознайомитися з апаратом Бімена, щоб потрапити до вас. А щоб розібратися в цьому апараті потрібно було засвоїти всього декілька фактів. Якщо врахувати, що на Терезах була мета всього життя, він міг би впоратися. А де б він дістав стрічку з додатковою інформацією, чи освіта тут на землі перетворилася на приватне хатнє навчання? Обличчя на дальньому плані як по команді зареготали. Не думайте, що я жартую. Стрічки дійсно нічого не варті, вони вчать надто багатьох речей і надто безболісно. Людина, яка отримує знання з їхньою допомогою, не уявляє, як можна вчитися інакше. Її знання застигають у тому вигляді, в якому вона бере їх зі стрічки. А якби замість того, щоб. Напихати людину стрічками її примусили б з самого початку вчитися, так би мовити, вручну. Вона звикла б учитися самотужки і продовжувала б навчання далі. Хіба це нерозумно? А коли звичка буде добре розвинена, людині можна дати трохи знань через стрічку, щоб заповнити прогалини чи уточнити деякі деталі. А далі вже вона втиметься самостійно. Таким чином, ви зможете своїх металургів, що знають спектограф Хенслера, навчити користуватися спектографом Бімена, і вам не доведеться прилітати на землю по нові моделі спеціалістів? Новіанен кивнув. А звідки отримують знання, окрім стрічок? З міжзоряного простору з книжок, вивчаючи самі апарати, думаючи з книжок. А як же можна зрозуміти книжки, не здобувши освіти? Книжки складаються зі слів, а більшу частину слів можна зрозуміти спеціальні ж терміни можуть роз'яснити ті фахівці, яких ви вже маєте. А самі ви вчилися по книжках, чи це тільки ваша теорія? Нзур швидко глянув на Інженеско, та історик лишався незворушним. На його обличчі застигла тільки доброзичлива цікавість. Намагався. І ви вважаєте, з цього щось виходить, так вельми шановний? Палко відповів Джордж. Візьміть мене з собою на нові, я можу скласти програму і керувати. Зачекайте, я маю ще декілька питань. Як ви гадаєте, скільки вам потрібно буде часу, щоб стати металургом, який вміє працювати з бійменивським спетографом? Якщо припустити, що почнете вчитися, не маючи ніяких знань і не використовуючи стрічок освіти, Джордж завагався. Ну, можливо, кілька років, два роки, п'ять, десять. Не можу сказати ви, шановний, бачите, це найголовніше питання, і ви повинні відповісти на нього. Ну, приміром, п'ять років. Вас лаштує такий термін? Думаю, що так. Чудово. Отже, протягом п'яти років людина вивчає металургію за вашим методом. Весь цей час вона не дає нам ніякої користі, а її треба годувати, забезпечувати житлом і грішми. Але ж. Дайте мені закінчити до того часу, коли вона буде підготовлена і зможе користуватися спектографом Бімена, мене п'ять років. Чи не здається вам, що тоді у нас вже з'явиться удосконалена модель апарата, з яким вона не зуміє працювати? Однак доти вона стане досвідченим ученим і засвоєння нових деталей буде для неї питанням днів? Ви так гадаєте, гаразд, припустімо, що ваш друг, приміром, самостійно вивчав апарат бімена і успішно його опанував. Чи зможе він зрівнятися своїм умінням з умінням учасника змагань, який отримав усе за допомогою стрічок? Можливо і ні, почав Джордж. Отож бо і воно докинув нов'янин. Заждіть, дайте закінчить мені. Навіть якщо він знає щось гірше, ніж той, інше в даному випадку важливо те, що він може вчитися далі. Він зможе придумати нове, на що нездатна людина, яка здобула освіту за допомогою стрічок. Ви будете мати в запасі людей, здатних оригінально мислити. Так, ну, леді і джентльмени, ми досить з вами порозважалися. Екран згас. Джорджеві руки рвонулися до екрана нестримному стримному бажанні оживити його. Він не повірив мені. скрикнув Джордж. Він не повірив мені. Так, Джордже, не повірив. Невже ви справді думали, що він повірить? запитав Енженеско. майже не чув його. Як мені дістатися до нього? Мені конче необхідно. Все вийшло не так, як треба. Не слід було говорити з ним по відеофону. Мені потрібен час, треба зустрітися з ним вічнавіч. Як мені? Він не захоче зустрічатися з вами, Джордже, промовив Інженеско. А якщо й погодиться, то все одно не повірить. Ні, повірить, запевняю вас. Джордж повернувся до історика, і його очі широко розкрилися. Чому ви називаєте мене Джорджем? А хіба це не ваше ім'я Джордж? Плейтен. Ви знаєте, хто я? Я знаю про вас усе. Джордж завмер, тільки часте дихання різко здіймало його груди. Я хочу допомогти вам, Джордже, запевнив Інженеско. Я вже говорив вам про це. Я весь час вивчав вас і хочу вам допомогти. Мені не потрібна ваша допомога. Я не недоумок», – вигукнув Джордж. Він рвучко повернувся і, як шалений, кинувся до дверей. Розчафнув їх і був схоплений двома полісменами, що миттєво залишили свій пост. Попри все збудження, Джордж відчув дотик шприца якраз під щелепою, і все скінчилося. Останнє, що лишилося в пам'яті, було обличчя Інженеску, який зі співчуттям дивився на нього. Коли Джордж прийшов до тями, коло нього був омені, але це не дратувало Джорджа. Ця картина раптом склалася в його голові. Ну, у всякому разі, мені стало все зрозуміло, неначе я завжди знав це, але не хотів дослухатися внутрішнього голосу, чого я чекав від нові. Подумав я, хотів вирушити на нові, щоб зібрати групу юнаків, що не здобули освіти, і вчити їх по книжках. А я хотів відкрити там інтернат для недомків, на зразок цього. А на землі вже є такі інтернати і багато. Омені всміхнувся, блиснувши зубами. Інститут вищої освіти ось як точно звуться такі установи. Тепер я це так добре розумію, що дивуюся своїй недавній сліпоті, сказав Джордж. Зрештою, хто винаходить нові зразки механізмів, для яких потрібні нові фахівці? Хто, наприклад, винайшов спектограф Бімена? Я гадаю, чоловік на іменя Бімен, але він не міг здобути освіту за допомогою стрічок, бо йому не вдалося б. Посунутися вперед. Цілком сложно. А хто створює стрічки освіти? Фахівці по виробництву стрічок. А хто ж тоді складає стрічки для їхнього навчання? Фахівці ще вищої кваліфікації, а хто складає стрічки? Ти розумієш, що я хочу сказати. Десь має бути кінець, десь мають бути чоловіки та жінки, здатні оригінально мислити. Так, Джордже. Джордж відкинувся назад і спрямував погляд у простір поверх голови Омені, на якусь мить в його очах промайнула тінь колишнього хвилювання. Чому мені не розповіли про все це спочатку? Вам ні в якому разі не можна казати ось у чим заковинка. Навіть після відсіву в день освіти дев'ять чоловік із десяти, що потрапили сюди, виявляються не зовсім підходящими для творчості. І нема такого апарата, який допоміг би нам вирізняти з цієї десятки того єдиного, хто нам потрібен. Цей десятий повинен виявитися сам. Яким чином? Ми поміщаємо вас сюди, в інтернат недомків, і той, хто не бажає з цим змиритися, є людина, яку ми шукаємо. Мені досі не зрозуміло одне, промовив Джордж. Що ж? Джордж відкинув простирадло і встав. Чому воно? Зветься Олімпіадою.